Грецька кухня у багатьох асоціюється із м'якими сирами та оливками. Тож свій літній пікнік або романтичну вечерю пропонуємо зробити саме у такому стилі. Підготуватися до цього можна у грецькій крамниці на столичному ринку. Оливки – доволі популярний продукт серед українців. На полицях супермаркетів найчастіше можна побачити мариновані оливки. Утім, способів їх приготування значно більше. Тож палітра смаків, якими ви можете потішити свої смакові рецептори, значно ширша. Крім маринованих, бочкові в'ялені. У нас є, крім маринованих, сорта Дімітра, є великий вибір бочкових оливок. Смачні – це і амфіса, це і каламата, це і халкідіки, це смак, це насичність, це жирність, це смачно. Також є натуральні оливки в'ялені, опять же каламата в міру селена. Також є халкідіки в міру селені, крупніші, м'ясисті, малесечка гірчиночка. Вибір є. Найчастіше оливки вживають самостійно у якості закусок. Натомість цей продукт додасть особливого шарму багатьом стравам. Зокрема, популярний грецький салат не обійдеться без оригінальної нотки оливки чи маслини. Поєднуються оливки в'ялені, бочкові до сирів. Це закусочка сир-вино, це закусочка буде на канапешечки. Що ж до сирів, то грецька кухня багата на різноманітні види сирів, адже Греція має столітні традиції сироваріння. Найвідомішим вважається фета. Популярна грецька фета. Іде у нас 400-грамова, дві пластиночки в коробочці, в розсолі, це дуже зручно, розсольна фета овеча. І розсольна козя фета, також іде дві пластиночки в розсолі. Хочете овечу, хочете козю собі на салатики, на щось запекти в пироги, це дуже смачно. І, опять же, популярні грецькі сири – манурі, грав'єра, касері, ладатірі. Є грав'єра. Гравіра, твердий сир, видержаний 4 місяці, видержка його. Є класичний, є, опять же, з острим перцем і є копчений. Обрати смак грецького сиру, який буде до вподоби, зможе навіть найвибагливіший гурман. Гравіра, класика, він йде в міру солений, але він витриманий, твердий. Ви його, як закусочка, доповнення до блюд, і можна зробити як саганаки. Тобто ви його теж можете обжарити і подати кусочками. І я також, ну, з перцем, там легка теж буде пікантність цього сира. Він не буде жгучим, але пікантність дасть. І є у нас манурі, якщо ви бачите ззаді на батони. Це йде овечий сир, м'який, м'якший, ніж фета. Але він 40% жирності має, не солений. Він дуже смачний. В основному забирають дітками. І є ладатірі. Ладатірі йде ось такими круглими тубусами. Ми продаємо цілими, ми його ділимо. Так само, як і манурі. Це йде витриманий сир, міру солений, але він витриманий ще в оливковій олії 5-6 місяців. До слова, є у продажу сири, які краще смажити на грилі. Халумі кіпрський бруском в сиром віді, резиновий, солений, ну, несмачний. Коли ви його прожарите на грилі або на сухій сковороді, він ароматний, він смачний, він не резиновий, так як він буде в такому. І, опять же, він йде з травками, в розсолі рігані, але поєднує це. І є талагані, круглий для гриля сир, там дві пластиночки, 200 грам. Просто зручно вам поставити на сковороду чи на гриль, він вже розрізаний. Так само ви його обжарите. Цікавим доповненням вечері у грецькому стилі стане хумус. Це йде нут варений, трішечки йде оливкова олія, трішечки лимонний сік, якщо ми робимо класичний. А у нас хумус йде чисто виробник Греції, іменно Пальсідіс. У нас є вся продукція з цієї фірми. У нас йде два види хумуса, класика і хумус з красним перчиком. До речі, з красним перчиком
Він не сильно жгучий, він такий пікантний йде. В основному його куштують більш окремо. Ви можете просто їсти так. Ви можете просто взяти на лавашик, ви просто можете взяти на перчик болгарський, на огірочок. Віщимо завгодно. В основному його куштують не тільки вегетаріанці, а всі. Всі. Його треба спробувати. Така страва не лише смачна, а ще й корисна. Тут дуже багато вітамінів йде. Це білок, який потрібен нашому організму. Його, звичайно, краще куштувати, ніж взяти, коли ми дуже м'ясо. Ні, не потрібно. Ми доповнюємо організм цим хумусом. Він користі дуже багато дає нашому, звичайно, організму. Відтак, грецька кухня різнобарвна та цікава, тому зможе урізноманітнити та внести яскраві фарби у ваші буденні прийоми їжі. Альона Шевченко, Андрій Сидорович. Спеціально для Апостроф ТІВІ.